Весловні газді, згорів Карпатів, не прошло звичне, колідувати. Ташки у вирі, повидрі стали, рожа із поля вже позбирали. Сніжок біленький земленьку покрив, ангел нам з неба радість возвістив. Радість возвістив, радійте люди, вже язичництва більше не буде. Ми колідочки і сланці Божі, гості желанні, гості прихожі. Ми колідочки з високих горів, зелених Карпат, вільних сосорів, з високих горів, широких долів, із церков Божих, світних соборів. Повеліли нам хрестя прибрати, сам Ісус Христос, та й Божа Маті, світлий Ніколай, гріхи отворив, таю дорогу нас благословив. Ми не з Персії, не з Палестини, не славні газді із Верховини. Ми не з Персії, царі народні, не з гусу щільні, слуги Господні. Божі ангели світлого неба нам возвістили, що є потреба. Різдво Христове спів возвістити, Бога во Тройці возвеличити, возвеличити і Бога просити, щоб зволив нам в мирі прожити. Ви наші діти щасливо росли, а доньки наші чесними були, а сини наші стольні зростали, мирно з армії живі лежали. Ви радість діти родичі мали, а ви віночок на голову клали, а ви діточки запам'ятайте, батькам на старість добро влітайте, а ми лінчуєм, полі врождаєм, на цей новий рік, та й на цілий рік. Ой, хто на світа, на світе різдво, на світе різдво, зійшлося братство, зійшлося братство, стали в лідочок, стали в ліночок раду радити. Треба нам, браття, колідничкити, колідничкити, колідувати, колідувати, хресту співати. Заколідуєм ми миску срібла, заколідуєм ще й другу злата. Понесем, браття, до золотаря, найдами зробить золоті човна, золоті човна, срібні ресельця. Пустимо миси на бистру річку, а з тої річки на синє море, на синім морі корабель плеве, а в тім кораблі самі хрестове. Колотних хрестів сиге панове, що за панове старенькі люди. Ой, сиге, сиге, радочку раді, що так настало, що й не бувало. Боси зачила діда Петрова, що сина батька руку зоймає, а донька маму не послухає, а рана брата меч витягує, сестра на сестру чарів шукає, сусід сусіда до пана дає. Миріться люди, любіться люди, не за довгий час суд Божий буде, суд Божий буде, розлука буде.
Шой розлучиться, отець із сином, отець із сином, матір з дитином, матір з дитином, рід із родину. Мерколі нічки, пустим варточки, пустим варточки, знімим щіпочки, бо перед церкви Божого храму, та й поклонімся Господу Богу, Господу Богу, Сусу Христове, Сусу Христове, пречистій Діві, пречистій Діві, Діві Марії, за її ласки, за її дари, різвіні свята, що й дочитали, заграй трембіто, дай людям знати, що ми йдемо порідувати. Ой, з неба ріха, до землі стріха, та дай вам, Боже, здоров'я втіха. Ой, з неба ріха, до землі стріха, та дай вам, Боже, звідки утіха. Ой, з неба ріха, до землі стріха, та дай вам, Боже, з усього втіха. Та дай вам, Боже, любці корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові. Христос народився. Дякуємо Богу, дякуємо Богу, Ісусу Христу, Ісусу Христу, пречистій Діві, пречистій Діві, Діві Марії, що зволили нам порідувати, порідувати, вас вінчувати, файнір газдиків та їх газдиньо, файнір газдиньо та їх діточок. Дай же вам, Боже, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, много я літа. Без тебе ждали другого року, разом у мирі та й у здоров'ї, аби вас Господь скрізь охороняв, щастя й радості би вам дарував. Щоби ви могли здорові жити, кожну неділю в церкву ходити, в церкву ходити, Бога молити, Бога молити, Бога просити, за своїх дітей, за родиноньку, за нашу рідну Україноньку, за Україноньку, за рідну мову, за рідну мову, за українською, щоб наші браття з війни вернулись, а їхні батьки їх дочекались, би у вас серця не запанував, ангел кожного би оберігав, щоби ви навіть всі дочекали святого Різдва. Ми колібнички низько се вклонім, низько се вклонім вам, господарям. Ось з неба віха до землі стріха, та дай вам, Боже, много я літа. Та дай вам, Боже, вівці корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові. Вінчуємо вас святими різдвяними. Щастя вам, здоров'я, мирного неба, ви всі народ дочекали. Христос народився. Слава Україні! Героям слава! Колядницька партія села Яблуниця нагороджується подякою за активну участь у фестивалі «Білоберізька розколяда».